Вечір добрий. Ви дивитесь новини. Сьогодні 16 січня, п'ятниця. Отже, спочатку коротко основні теми випуску. Цієї ночі горіла Южноукраїнська атомна електростанція. Спрацювала пожежна сигналізація на перепускному трансформаторі. Радіаційний фон не перевищує норми. Область має бюджет. Сьогодні на 28-й позачерговій сесії обласної ради затверджено кошторис. Допоможіть здійснити дитячі мрії вихованців Миколаївської школи-інтернату. Хлопчики та дівчатка мріють, щоб на території їх навчального закладу побудували капличку. Отже, вчора пізно ввечері на Южноукраїнській атомній електростанції сталася пожежа. Терміново на виклик прибула чергова група рятувальників. Вогонь загасили протягом 40 хвилин. Вчора близько 22 години на Южноукраїнській атомній електростанції виникла пожежа. Про це співробітники чергової зміни підприємства екстрено повідомили державну пожежно-рятувальну частину. Пожежна сигналізація спрацювала на перепускному трансформаторі. Черговий караул підрозділу у складі трьох відділень виїхав на місце події. Вже на місці рятувальники з'ясували, що загоряння виникло через охолоджувач всередині трансформатора. У гасінні задіяли три відділення чергового караулу підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Черговий персонал станції від'єднав трансформатор від електроживлення. На гасіння пожежі було подано пінні стволи. Вже о 23:35 пожежу локалізували, а о 23:40 повністю загасили. До гасіння пожежі залучали 16 одиниць техніки та 125 осіб особового складу головного управління ДСНС України у Миколаївській області. За результатами проведеної радіаційної розвідки, фон на промисловому майданчику АЕС та за її межами не перевищує норми. На місці працює комісія зі встановлення причин пожежі та її наслідків. На сьогоднішній момент комісія проводить розслідування причини виникнення происшествия. Хочу сказати, що предварительна поки причина виникнення загорання – це коротке замикання обмотки внутрі трансформаторної підстанції. Пожар за пределы трансформаторной подстанции не распространился. Рядом расположенные здания и сооружения огнем не повреждены. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Область має бюджет. Сьогодні на 28-й позачерговій сесії обласної ради затверджено кошторис, що визначатиме життєдіяльність регіону протягом 2015 року, що настав. Перед тим, як розпочати роботи, депутати обласної ради вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули внаслідок теракту у Волновасі. Про те, що країна перебуває наразі в умовах протидії тероризму та сепаратизму, неодноразово нагадували питання, що обговорювались під час сесії. Зокрема, на 200 тисяч гривень збільшено суму, передбачену для виплат дітям військовослужбовців, які загинули в зоні проведення АТО. До слова, заплановані і додаткові грошові виплати для ветеранів Великої вітчизняної війни, воїнів-афганців, чорнобильців. Після внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» та затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва, депутатський корпус взявся за обласну казну. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков зазначив, що запланованим бюджетом задоволений. Бюджет 2015 року на 150 мільйонів. По прогнозам будет больше на 5,3%, нежели бюджет 2014 года. Внесены важные статьи в бюджет. Очільник області підкреслив, це не остаточний кошторис, оскільки наразі в державі розпочато перший етап децентралізації влади. У разі, якщо Верховна Рада прийме відповідний закон і будуть внесені зміни до Конституції, новації очікують і бюджетний та податковий кодекси, а отже і державний бюджет. Позитивно оцінив головний гаманець області і заступник голови обласної ради Олександр Смірнов. Значительно краще, ніж можна було собі очікувати в преддверии Нового года, исходя из тех баталий, которые были на уровне Верховного Совета. Пан Олександр нагадав, що кошторис на 2015 рік формувався на новій бюджетній базі при змінених джерелах доходів. Наприклад, на 120 мільйонів гривень зменшуються надходження у вигляді податків і зборів. Отже, доходна частина бюджету області складає 3 мільярди 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Причому близько 2,5 мільярдів гривень – це субвенції та різні види державної допомоги, такі як субсидії, пільги тощо. Запланована сума видатків – 3 мільярди 2 мільйони 800 тисяч гривень. Знов-таки, це не остаточні цифри.
по ходу исполнения бюджета и после принятия Верховным Советом изменений к государственному бюджету у нас будет возможность вернуться и подкорректировать те моменты, которые вызывают сегодня беспокойство. Наталя Абрамова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом жителі села Шевченкова, що на Жовтневщині, б'ють на сполох. Три роки, з року в рік люди страждають від примх погоди. Справа в тому, що ґрунтові води розташовані дуже близько до поверхні землі. І коли кількість опадів перевищує норму, у воді опиняються присадибні ділянки, господарчі будівлі і навіть житла селян. Подекуди рівень сягає 1,5 метра. Великих опадів або різкого потепління понад 2000 жителів села Шевченкове бояться більш за все. Віра Миколаївна, корінна мешканка, пригадує, що такі проблеми з'явилися в останні 10 років. Кожної весни літня жінка з власної оселі вичерпує не один кубометр води, а у погребі рівень стоїть заввишки 4 метрів. Я не знаю, що мені робити. Ще літом було трошки, а зараз подивіться, о, що в мене робиться. Вже до першої ступеньки, а в прошлом году було до цієї першої ступеньки води. Це ж воно буде ще скільки снігу, ще ж зима не кончилась. З такою бідою, як у Віри Миколаївни, стикаються 2/3 селян. Єдиний вихід – відновити дренажні системи та відбудувати насосні станції. Канал вокруг села є, а дренажа немає. Без рішення проблеми дренажа по селу так і будуть люди бідствувати. Спеціалісти підрахували, що вартість виконаних робіт – понад 45 мільйонів гривень. Саме така сума потрібна, аби оселі селян не підтоплювало. Втім, на місцевому рівні цю проблему не вирішити. Це єдиний вихід – тільки дренажна система? Тільки дренажна система, тільки дренажна система. На цю дренажну систему, я так думаю, мені щось хочеться вірити, що поряд за тими проблемами, які існують, це теж своєрідна війна, ви знаєте, тільки війна не з ворогом, а з природою. От природа теж хоче, щоб її розуміли і віддячували тим, що вона нам диктує. Після масштабного підтоплення у 2011 році, тоді постраждало сотні будинків, проблема шевченківців була винесена на державний рівень. За цільовою програмою сільська рада мала отримати на відбудову дренажних систем 10 мільйонів гривень. Втім, виникли питання з проєктною документацією, якою займалося обласне управління водного господарства. У зв'язку з тим, що з держави не було виділено кошти до даного управління, і тому у 2013 році проєктно-кошторисна документація в цінах 2014 року не була прорахована. І у зв'язку з цим ні в 2013 році, ні в 2014 році зазначено гроші, які були виділені державною програмою, не були виділені на будівництво дренажної системи. На теперішній час Шевченківська сільська рада самотужки встановила дренажні системи та побудувала насосну станцію в північній частині населеного пункту. Де знайти кошти, щоб вирішити питання з підтопленням іншої частини села, не знають і сподіваються на підтримку держави. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Цієї неділі, 18 січня, миколаївці та жителі області вийдуть на марш миру «Я Волноваха». Всіх небайдужих громадян запрошують об 12 годині прийти на Миколаївський майдан, головна площа міста, та ходою пройти до вулиці Садової, 12. Саме там, біля Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері, відбудеться молебень в пам'ять про українців, які загинули у Волновасі. Учасників просять брати з собою плакати з написами «Я Волноваха», прапори, українську символіку та лампи. Марші миру братимуть участь керівники області та міста, військовослужбовці, волонтери, депутати, представники політичних партій та громадських організацій, громадські активісти. А ми продовжимо. Дитячі бажання іноді вражають. Зазвичай вони мріють про іграшки, сучасні телефони, планшети та подорожі. У вихованців Миколаївської школи-інтернату, окрім матеріальних бажань, є ще одне – духовне. Вони мріють, щоб на території їх навчального закладу побудували капличку. Вже і назва є. Тепер школярі чекають небайдужих людей, які допоможуть здійснити їх мрію. Біля храму науки має стояти храм духовний, вважають у Миколаївській школі-інтернаті. Отже, вирішили на території, у самому серці навчального закладу побудувати капличку. Це буде наш, скажімо так, клас духовності, де ми можемо проводити всі свої уроки, які не можемо провести як
музикант не може без скрипки, да, так, дитина на уроках духовності повинна мати якусь матеріальну базу. Аби втілити дитячу мрію у життя, потрібно 500 тисяч гривень. Бюджетні кошти залучати не планують. Сподіваються звести споруду власними силами з допомогою підприємств і небайдужих громадян. Робота вже розпочалась. Розробили проєкт каплички. Днями планують розпочати роботи з геології та геодезії. Навіть перші меценати та бажаючі допомогти вже є. Духовність людини стоїть в основі всього. І дитина, яка буде ходити в капличку, яка буде молитися Богу, вона не зможе піти на злочин. Діти також усвідомлюють значимість духовного багатства. Сподіваються, що цей храм для них буде особливим місцем. Капличка нужна, щоб діти могли зайти туди, побути наодинці, поділитися з Богом гріхами та радощами. Кожна дитина з нашого інтернату може відвідати цю капличку і побути духовно просто з самим собою. Нам капличка нужна, щоб за воєнних помолитися, щоб війна прекратилася, щоб все було добре. Помоліться за наших солдатів, щоб вони прийшли живими, щоб ми змогли побідити цю війну. За тим, що відбувається на сході України, діти ретельно стежать. Саме цього дня до них у гості завітали бійці-добровольці батальйону «Азов». Допитливі школярі іноді задавали бійцям зовсім не дитячі запитання про війну. Учениця 11 класу прочитала власний вірш «Звернення до жінок України. Чиї сини та чоловіки захищають нашу свободу?» «Ви будьте сміливі, не бійтесь нічого. Така вже в них доля, що послана Богом. Вона в них важка і немає другої. Ще вчора всі хлопці, сьогодні герої. Мене більше всього греють дитячі рисунки, допустим, коли ми бачимо, що нам є, ради чого боротися». Після зустрічі з учнями захисники ознайомились з експонатами шкільного краєзнавчого музею та музею бойової слави. Також військові побували на місці, де зовсім скоро буде зведено храм. Хлопці також вважають, що ідея спорудження каплички дуже доречна і необхідна. Любая вера, там любое духовное как бы начало, то оно должно присутствовать в формировании характера, там стержня какого-то и морали человека. Усі небайдужі до дитячої мрії можуть долучитись до будівництва каплички, особливого місця духовного єднання. Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївський клуб «Євразія Айкідо» запровадив безкоштовні курси для біженців зі сходу України. Заняття можуть відвідувати і військовослужбовці, а також добровольці, які відправляються у зону проведення антитерористичної операції. Курси можуть відвідувати як дорослі, так і діти. Ініціатор запровадження безкоштовних занять і тренер з айкідо Євген Сандул каже, що для школярів це дуже важлива психологічна, моральна та фізична розрядка. Когда ты приходишь в новый класс, с тобой знакомятся все ребята по очереди, все знакомства происходят в разных формах. Вот, и нужно ребенка обучить даже в игровой форме, так как у нас занятие большая часть для детей мелкого возраста, так вот, проводится в игровой форме. Серед членів клубу є не тільки хлопці, дівчата теж із задоволенням вивчають цей складний вид бойового мистецтва. Я тренуюсь вже около 2 місяців. Прийшла я в этот спорт. У меня ребенок уже 4 года занимается айкидо, и мне стало интересно. Захотелось уже какого-то физического развития, и я тоже решила пойти с ним вместе на тренировку. Є у групі як новачки на кшталт Ірини, так і ті, хто займаються айкідо вже багато років. Як Олег, якому лише 13, з них 6 він присвятив тренуванням. Мені дуже подобається ходити на айкідо, тому що я улучшаю своє тіло фізично і духовно. Новачок у клубі Ігор Кирюхін з Луганщини. Раніше у себе в рідному Красноармійську займався боксом. Зараз вирішив спробувати сили в новому для себе виді бойових мистецтв. Сюда приехал в Николаев к родственникам и здесь пока остался. Работаю, пришел на эту секцию. Очень благодарен, то, что предоставили такую возможность заниматься. Узнал через социальную сеть, то есть ВКонтакте, увидел объявление, написал тренеру. Он объяснил, куда подойти, когда, во сколько. Біженці зі Сходу безкоштовно можуть пройти скорочений курс айкідо, а також навчитися рукопашному бою. Поки що переселенців у групі не так багато. Але дзвінки на телефон тренера Євгена Сандула періодично надходять. Знайти його контакти можна у соціальних мережах. Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
Всього декілька годин знадобилось миколаївським енергетикам, щоб відремонтувати пошкоджений кабель та відновити електропостачання військової частини А-1836Є, котра базується в районі села Мішково-Погорілове. Але до цього військовики, які перебувають на бойовому чергуванні, майже тиждень просиділи без стаціонарної електрики. З якої причини – дивіться далі. Вранці 5 січня до генерального директора Миколаївобленерго Юрія Антощенка звернувся підполковник Борис Мойса з проханням допомогти у вирішенні проблеми відновлення електропостачання підпорядкованого йому військового об'єкту. Як виявилось, негаразди з подачею електроенергії виникли у вояків ще тиждень тому, але гарнізонний квартирно-експлуатаційний відділ, на базі якого й перебуває енергетичне обладнання та аварійний кабель, вчасно не відреагував і частина залишилась без повноцінного електропостачання. Зі погодними условиями прийшла аварія, і вийшло, залишилися без світу і без бойової підстанції, несемо бойове дежурство, тому прийшлося звернутися напряму до генеральному директору ПАТ «Миколаївобленерго». З огляду на гостроту проблеми, Юрій Антощенко поставив завдання службі кабельних ліній у максимально стислі терміни подати напругу до військової частини. Вже за годину на місце прибула ремонтна бригада. За допомогою обладнання електротехнічної лабораторії енергетики з'ясували, що причиною знеструмлення стало пошкодження ізоляції кінцевої воронки кабелю, який через поважний вік перебуває не в кращому стані. Але спеціалістам «Миколаївобленерго» доводилось вирішувати і складніші питання. На даний момент зараз бригада буде проводити розділку цієї кінцевої воронки. При розділці ми вже точно убедимося далі в исправності цього кабеля. Ми не уїдемо до тих пор, поки не включимо кабель. Тобто наша така задача поставлена. Я думаю, ми з нею справимося. Попри складні погодні умови, енергетики виконали весь необхідний обсяг ремонтних робіт та вже о 18-й годині підключили військову частину до мережі. Командир підрозділу був щиро вдячний Юрію Антощенко за допомогу. Дуже велика вдячність йому від командування нашої військової частини за адекватне і дуже швидке реагування по поводу вирішення наших проблем. І відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дорожньо-транспортних пригод та виплати страхового відшкодування, зараз водії у разі виникнення ДТП з незначними наслідками можуть оформити Європротокол. Проте є певні особливості. Про них на брифінгу розповіли представники страхової компанії та співробітники служби ДАІ. Європротокол – це спеціальний бланк уніфікованого по всій Європі зразка, що заповнюється водіями-учасниками ДТП на місці аварії. Складання такого документу спрощує систему компенсації страхової компанії. Слід зазначити, що внаслідок використання Європротоколу скорочується час для звільнення проїзної частини від пошкоджених автомобілів. На жаль, використання даної практики не набуло популярності серед громадян України. Станом за 2014 рік лише 7% дорожньо-транспортних пригод без потерпілих було оформлено за допомогою Європротоколу. Керманичі ж транспортних засобів, потрапивши в ДТП, можуть скористатися Європротоколом лише за наявності наступних обставин. Наявність полюса, відсутність травмованих людей, водії дійшли згоди щодо обставин аварії, у разі якщо відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Якщо водії все ж скористалися Європротоколом шляхом обопільного його оформлення, то вони мають право залишити місце ДТП. Також вони звільняються від обов'язкового інформування Державтоінспекції. Представник страхової служби зауважив, що під час заповнення протоколу необхідно звернути увагу на суму відшкодування потерпілій стороні. Ті пункти, які, в случае которых наступает возможность ними пользоваться, надо отнестись с особым вниманием и тщательностью. Например, является очень таким сложным вопросом и для непрофессионала, действительно сложным вопросом, определение убытка материального на месте ДТП. Так как там есть предел 25 тысяч, лимит у нас, то человек должен четко понимать и четко разбираться, входит он в этот допустимый предел или не входит. Загалом складати Європротокол не складно. Необхідно просто чітко зазначити умови скоєння дорожньо-транспортної пригоди. У другій частині Європротоколу є схемограф та інструкція, де прописано, яким чином необхідно заповнити документ. Європротокол состоїть з двох частин. Тобто одна частина залишається у постраждалого,
вторую часть забирает себе виновник. С этими банками обращаются уже свои страховые компании, либо обычно с места звонят и в течение 3 дней подают заявление. Дальше уже процедура по регулированию, то есть это уже к этому не относится. Єлизавета Сіхварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А працівники управління Державної служби охорони при МВС України Миколаївській області звітували сьогодні про виконану роботу за 2014 рік. Скільки об'єктів взято під охорону, скільки пограбувань трапилось і скільки розкрито про це у нашому наступному відеоматеріалі. В управлінні зазначають, що піки пограбувань припадають на літній період, в сезон відпусток та новорічні свята, коли люди не сидять по домівках. У 2014 році працівникам структури довелось понад 2000 разів відреагувати на сигнал тривоги. При цьому до пограбувань злочинці вдались 166 разів. Частні охоронні структури. Ми прекрасно розуміємо, що залізні двері, замки, которые большинство есть дешевых и сомнительного производителя. И где-то декоративные решетки, которые устанавливаются, особенно на первых этажах, это не есть каким-то препятствием для преступника. Загалом у складі Державної служби охорони 16 оперативних груп виклику, 6 з яких знаходяться в обласному центрі. Денис Іванов, Олександр Попов, ТНМ. І 15 січня, тобто сьогодні, виповнилося б 100 років з дня народження Героя України, почесного голови Миколаївської обласної ради ветеранів Олександра Івановича Момотенка. З цієї нагоди на його батьківщині у районному центрі «Новий Буг» відкрили барельєф. Репортаж Павла Москальова. Він народився у простій родині, пройшов шляхами Великої вітчизняної війни, обіймав керівні посади і понад 25 років опікувався справами Миколаївської обласної ради ветеранів. Герой України, почесний громадянин міста Новий Буг – все це про Олександра Івановича Момотенка. Земляки вирішили вшанувати його пам'ять з нагоди 100-річчя з дня народження Олександра Івановича Момотенка відкриттям барельєфу. Батьки Олександра Момотенка були селянами. У 9-річному віці хлопець втрачає маму, його батько одружується знову, і Олександр Момотенко виховується нерідною мамою. Проте жінка ставилась до нього як до свого власного сина. У 1931-му Олександр Момотенко закінчує педагогічні курси і стає педагогом. Учителював у селі Калинівка Новобузького району. У 1937-му обирається депутатом по Ульянівському округу, а за 2 роки доля пов'язує Олександра Момотенка з містом Миколаєвом. З того часу були дороги Великої вітчизняної війни, партійні керівні посади. І з 1987-го очолює Миколаївську обласну раду ветеранів. Свого ж батька, син Володимир, пригадує як скромну просту людину. В родині лідера ветеранського руху Миколаївщини завжди свято шанували дату 9 травня. 9 мая ми збиралися всі за круглий стіл. И все отмечали его, поздравляли его с Днем Победы. Да. Это было традиционно. Каждый праздник 9 мая. Это всегда было у нас. Він ніколи не думав про себе. Щодня, щогодини, щохвилини турбувався про долі рідних та близьких, оточуючих його людей і, звичайно, ветеранів війни та праці. Прекрасні роки. Щастя, міра, добра, які нам подарили ці ветерани. За 25 років головування Момотенка Олександра Івановича в Миколаївській області створено 27 районних та міських організацій, 668 первинних. Цій непосидючій, неспокійній людині вдалося згуртувати навколо себе величезний колектив, який дотримувався, дотримується і буде дотримуватись принципу «один за всіх і всі за одного». Олександр Іванович був душа чоловік. Дійсно, Олександр Іванович можна називати з великої букви чоловік, який всю життя зложив свою для того, щоб жилось народу хорошо. Члени ветеранського руху Миколаївщини, втім, як і жителі Новобужжя, завжди пам'ятатимуть видатного земляка. І поблизу його барельєфу пообіцяли і надалі виконувати всі його накази. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це була вся інформація. Бажаю вам усього найкращого. Бережіть один одного і до побачення.